Доброго дня. Мене звати Олександр Курицький. Я автор українського, першого авторського перекладу українського Карлоса Кастанеди, першого тому. І автор книги, книга-інструкція, книга-посібник по скандинавським рунам. І сьогодні ми поспілкуємося з Галиною Кулик, якраз про її напрямок, поспілкуємося про те, чим вона захоплюється, що для неї езотерика загалом. Всім привіт, мене звати Галина Кулик, я чакролог та літотерапевт. В простому земному житті я вчусь на ювеліра, автор бренду, власник бренду, засновниця Агата Джим Стор, тобто я працюю з камнями професійно. В езотериці і в плані матеріального світу, да, тобто в контакті. Відповідно, сьогодні будемо про це говорити. Я не знаю, я не можу представляти Сашка Тимошу, мене запросила. Сашко, це мій вчитель, і я дуже рада, що ти запросив мене на цю розмову. Мені дуже цікаво з тобою завжди було дискутувати. І зараз ще буде приємно поділитися своїми напрацюваннями за весь цей час. Супер, дякую. Розкажи, про себе ти розказала, розкажи, чому ти вирішила займатися езотерикою, для чого тобі езотерика взагалі була на початку? Я перед записом уточнила, чи коректно буде говорити всю правду, тому що воно, можливо, буде некомфортним, бо для мене це був абсолютно некомфортний вхід в езотерику. Якщо ми говоримо про такий більш усвідомлений вибір і усвідомлене бажання туди йти, це було вже в такому віці 20 років. Я втратила свого найкращого друга, він вчинив самогубство, і я не могла це пережити настільки, що для мене життя, в принципі, втратило якийсь сенс. Тобто це була справді така травма і криза, і пошуки сенсу, тому що був такий момент, що я виросла, я людина віруюча, але я не релігійна людина, ніколи такої не була. Я не розуміла, чому Бога можна, потрібно боятися. Для мене Бог – це був друг, і в мене з ним були класні стосунки в такому плані. І мені не підходили відповіді християнства, тому що оскільки людина вчинила самогубство, вона не могла потрапити в рай, а для мене це була дуже хороша людина, і я була з цим не згодна. І я почала шукати, як в бійцівському клубі, коли ми ходили в різні оці секти, гуртки, шукали якихось для себе відповідей, і я так шукала відповіді в різних так само течіях. Мені ходила туди, питала, що, у мене така ситуація, у мене загинув друг, і мені не подобається, що він зависне на вічність у невизначеності. Бо в рай він не попаде, в чистилище він не попаде, він просто ніде буде в вічність. Вайшнави також не знайшли відповіді, але я, шукаючи ці відповіді, для себе дізнавалася всякі різні варіанти, що може бути з душею, як працює енергія. І початком пошуку відповідей, власне, в мене почалось з цієї книги, це Дон Мігель Руїс, «Чотири угоди», «Four Agreements», це погодження, це ніби більше як погодження, якщо в перекладі. І в мене з цього почалось, мабуть, езотерика, якою я почала вже так більш предметно цікавитися. І це були практики усвідомлених снів. Мені хотілося одразу отримати всі відповіді. У мене не було часу читати всі тома Кастанеди, тому я шукала якісь альтернативні техніки, як швидше себе почистити. Тому це була спочатку книжка Дона Мігеля Руїса, потім це була «Ліс Борбо. 5 травм». Хотілося б пожартувати щось про третю книжку, там буде цифра 6, але того не сталося. Це була якась практика, яка заміняла, власне, Кастанеду. Можливо, це зараз соромно про це говорити, але це частина мого життя. Це був турбосуслік. Це прекрасна система, це відома система. Він такий, просто він обіцяв, що він це зробить по-бистрому, але через 2 роки, коли ти це чистиш, а воно все безкінечно лізе і лізе, я думаю, щось тут не то, можна шукати якісь кращі варіанти. З Кастанеди мені, правда, це не читаючи Кастанеди, дізналась про ці практики, а з подачі іншої людини, яка його там читала і вивчала. І мені дуже сподобалась практика безглуздої дії. Це треба було 8 місяців кожен день робити якусь дуже безглузду дію, і це ніби тобі допомагало відчути, де є ти, де є оця матриця, оця енергія майя, як це пояснювалося, власне, енергія матеріального світу, розмивати жорсткість твого покору. І це я гавкала на зупинках. Правда, мене вистачило на 2 місяці, бо там така умова була. Якщо ти зупиняєшся, пропускаєш день, ти починаєш спочатку. Я вже не починала спочатку, але мені здавалося тоді, коли я робила цю практику,
що я вже, ну, сорому, страху нема ні перед чим. Тобто я вже прожила всі оці штуки, я відчула, як енергія бореться з тим, що ти не хочеш вийти з цього сну. Це була цікава практика насправді. От, це такий був мій вхід в езотерику, і він, я як зайшла, так і все, ну, так і лишилось тут жити, як то кажуть. От, зараз я підгляну, чи є ще щось, бо я можу розповідати дуже багато, але питання, хотілося б ще всі питання встигнути розглянути. Тобто це ми почали з екзистенційної кризи смерті друга, це були пошук відповідей, і коли ти знаходиш, тобі стає все більш цікаво, а як це працює, і відповідно так воно пішло. Тобто вже ти вже крім того, що ти почала знаходити відповіді на запитання, воно вже почало затягувати, почало відповідь не тільки на це запитання отримати, звичайно. Далі, так? Ну, практика усвідомлених слабачень, вона була просто дуже яскравою. Ми завдяки цьому з тобою познайомилися, тому що мені настільки було цікаво, в чому була суть. Суть була в тому, щоб навчитись керувати своєю реальністю, і пропонувалась ця практика як такий тренер того, щоб ти вчився керувати реальністю в сні, в світі сну, а потім переносив ці знання як навик вже в реальний світ. Тобто це така робота, власне, з енергією, з простором. Спочатку псевдовіртуальні реальності, тобто в астральній, реальній, всесвіті астралу, ти там тренуєшся, тебе це віртуально, а потім ти це віртуальні навички, от як можна віртуальний гольф грати, да? Пограти в гольф, потім приходиш на поле, і ти вже, ну, знаєш принаймні. От. І ми познайомилися з Сашком, власне, на цю тему, тому що є шкала майстрів, які цим займаються, практикують, бо їх було мало. І я побачила прямо в інтернеті, я його загуглила, що хто у Львові займається чи в Україні з нами, і прямо у Львові знайшла людину, яка займалась груповим снобаченням. Це для мене було вау. І круто, що Сашко одразу мені відповів. І ми дві години, фактично, в мене ця наша зустріч про сни перетворилася в дві години питання-відповіді, як, а чи правда, що коли ти виходиш з тіла, і в тебе ця ниточка, хтось її переріже, або ти не вернешся, бо там вже якісь чорти живуть. Ну, це було дуже, для мене це було розбулькування бульбашок, тих, яких я жила, які, ну, будували оцей страх, що туди не можна, і це було дуже корисно. Потім пам'ятаю, що це був майстер-клас Світлани з роботи з маятником. Тобто я цей інструмент собі залишила, в принципі, в роботі. Почався потім шлях, який ти проводиш. І шлях ми, ну, теж кажу, Сашка, коли будуть сни? Група не готова, треба йти до астрала, давай тут почистимося. І ми проходили всі оці рівні, там фізичний, ефірний, емоційний, думковий. От, і я пам'ятаю, що я так і не дочекалася оцих снобачень групових, але в мене з першого тижня почалися оці сни, і насправді ця практика дуже складна, бо треба, ну, дуже сильно заморочитися, щоб свій мозок настільки натренувати, щоб він спрацьовував в той момент, коли ти, ну, від нього хочеш певних якихось реакцій. І в мене були оці сни, тобто я задовільнила цю свою потребу. Потім в мене в езотерику такі набіги з відходом, щоб подивитися, як це працює. І мені насправді, в мене був навіть такий період заперечення того всього, тому що коли... Вибач, та, зі своєї сторони скажу, що в мене регулярно вони бувають, оцей Данінг-Крюгер, який я все знаю, блін, нічого не виходить. От, був у мене такий період заперечення, я з того вийшла, тому що коли ти починаєш усвідомлено жити, бо езотерика для мене це про усвідомленість. І це те, власне, чому я досі залишаюся в своєму житті, тому що для мене це дуже важливо жити усвідомлено. І хочеться, щоб з тобою було поруч більше усвідомлених людей, тому що це люди, які, ну, можуть змінювати світ. Вони розуміють наслідки, вони беруть відповідальність за свої дії, вони приймають рішення, зрештою. І, власне, після цього періоду заперечення, мабуть, це був мені потрібен цей той час для того, щоб це все, що я пережила, почула, розпакувала ці всі zip-файли. І в мене вони розпакувалися, і я почала розуміти, чому воно так працює. Тобто ці моменти, коли там щось заперечуєш, ти розумієш, чому саме так воно було. Бо в мене навіть було таке, чому от ми так стібалися з чакр чи щось таке. Але це, насправді, найпростіший спосіб щось вивчити, це
через веселощі, через зняти, ну, по-перше, стереотипність, вона з одного боку дратує, а з іншого боку, це найпростіший спосіб щось запам'ятати або вивчити. Тому що ніхто не вивчав астрологію з тих смертних людей, які, наприклад, не цікавляться або заперечують езотерику. Але всі знають приколи про кожен свій знак зодіаку. І це насправді... і всі читають, і всі дивляться тік-токи, інстаграмчики, і все решта. І насправді в тому є доля правди, тому що воно про якусь певну стереотипність. Тому що будь-яке визначення – це тут чогось більше, ніж отут. І ми це намагаємося запам'ятати і, власне, на це опиратися, коли ми хочемо щось собі пояснити. От, я була дуже вдячна за те, що коли ми знову почали спілкуватися, ти тоді теж знову повернувся в Україну. Ми мали дуже цікаву з тобою практику. 2 роки ми це робили. Ми поєднували 2 системи – камені і руни. І, власне, як езотерика впліталась в моє життя. Тобто я десь працювала на фірмі дизайнером прикрас, потім пішла в щось інше, але й камені за мною ходили постійно. Вони мені просто подобалися як естету, візуально. І я, нічого про них не знаючи, я відчувала різницю між ними просто на дотик. І на тій фірмі, де я працювала, не сильно розбиралися в геологічній. Тоді дуже мало. Там на весь Львів, на всю Україну була одна єдина книжка про камені. Тоді для мене це була найкраща книга, тому що це було єдине джерело. Зараз розумієш, що такими книжками треба пічку розтоплювати, бо там помилки геологічні, езотеричні, взагалі, ну, дуже погані картинки. Але... От чому я написав цю книжку, точно з тої самої причини. А чому ми створили колоду з властивостями карт, тому що хочеться, ну, дуже складно людині кожній передати все твоє знання роками напрацьоване, отак. А коли є, ну, матеріальний носій, це простіше робити. Ну, от. І плюс будь-яка книжка, навіть колода, це та сама книга, просто в іншому форматі. Так. Про структурування інформації, знань і зручність користування цим всім. У мене були камені, і я знову ж до них повернулася. І коли я на собі перевіряла, мені настільки вони подобались, що я хотіла знати про них все. І я це можу порівняти з тим, як ти в когось закохуєшся, і ти хочеш про цю персону знати абсолютно все. Від того, як вона народилася. Починаєш її сталкерити. Починаєш, просто хочеш настільки сам злитися, тобто те, що тобі приємне, те, що тобі просто задоволить, ти хочеш з цим злитися, щоб цього було якомога більше, і в мене це були камені. Мені хотіли знати про них з точки зору матеріального світу, тобто як вони формуються, бо це насправді велике диво. Він міг сформуватися, а міг не сформуватися. Є мінерали унікальні, тому що якщо це розібратися, все складається з однакових частин. І оце усвідомлення, що щось себе усвідомлює камінь, а щось себе усвідомлює людина, для мене це велика загадка. І це те, що допомагає мені, ну, бачити красу цього світу. Та? Оце неймовірність того, що воно чомусь отак є. От, якось воно робить свою задачу. Воно ж вибрало бути камінчиком. Та? Воно могло бути будь-чимось. Воно могло зібратися в якусь іншу свідомість. От, і камені мені настільки подобались, я на собі тестувала. Я просто прийшла в езотерику дуже великим скептиком. Тобто я суперскептик, і мені це насправді дуже допомогло. Це те, що називають люди критичне мислення, тому що не просто вірити, бо клас. Хтось сказав, що... Мені завжди було, у мене завжди було з дитинства дуже багато питань, як це працює. І, власне, у мене було питання. Та людина, яка розказує, а вона, ну, наскільки глибоко вона в тому розібралася? Вона в цьому розбирається, чи їй просто приємно так вірити в це, бо їй так зручно? Чи вона прочитала книжку і з книжки розказує? Так, тобто це її досвід. Я, наприклад, досі досліджую тему каменів і астрології, тому що я вже докопалася до майже до першого джерела, тому що був такий король Вестпанії, який просто себе любив оточувати езотериками. Він їм дуже так щедро за то дякував. І там, звичайно, що назбиралось дуже багато бажаючих йому щось розказати. І був чоловік, який займався, власне, камінцями астрології. Він склав такий свій посібник. От, і була та оця книжка, здається, Лепідарі називалася. Є Ті Томас, який упорядкував інформацію щодо тих всіх попередніх джерел. Але мене до нього, ну, якби він був живий, в мене було б до нього дуже велике питання. На що він опирався, коли оце вибирав сюди, а це вибирав сюди? Тобто я, коли... Чи на емпіричний досвід власний, та, чи просто так собі подумав? Так, тому що так вони... Ну, тобто нема джерел, нема можливості це вияснити, є можливість тільки самостійно це прожити і перевірити, ну, на своєму досвіді, чим, власне, я і займалася.
Супер. Дуже багато інформації, але про свої здобутки. Про здобутки. Точніше, давай, можна навіть так, до здобутків. Ти б розказала про камені, наскільки ти їх пропрацьовуєш. Як це вилилося все-таки в колоду? В колоду, в цей проєкт, ну, я знаю, що по тому, як я пишу, що це титанічна праця. Це все систематизувати, в першу чергу в собі систематизувати для себе. І кожен раз ти, коли пишеш, коли ти то все систематизуєш, ти потім ще раз систематизуєш. Скільки в тебе часу на це все пішло? 10 років. Як, ну, взагалі, як це почалось? Тому що нема такого, що я прийшла. Ну, насправді, частково це було так, що я сказала, що я хочу бути літотерапевтом. У мене було таке, що я прийшла і сказала, я хочу бути літотерапевтом. Я хотіла, ну, був скептик, який в це не вірив, і він просто перевіряв. І це була спочатку дія, а потім звіряєш. Тобто, щоб це не... мені було важливо, щоб це не було, ніби я прочитала себе, накрутила і почала це бачити. Тобто не зашорено. Відповідно, я спочатку вибирала камінці, потім читала, що вони означають, і дивилася, наскільки вони співставно з тим станом, в якому я перебувала, з тими потребами, які в мене були тоді актуальними. І воно завжди сходилось. Тобто мені було важливо, щоб це було, власне, не то, що від зворотнього, але без експериментальним емпіричним способом. Я спочатку вивчала камінці, мені пощастило працювати з геологами, тому я в них справді розбираюся. У мене навіть була така перша зустріч з геологами, і я така, а як виглядає такий камінь справжній? І вони мені казали, оце скло, а це от камінь. І в мене було стільки питань, а в них було бажання показати свою експертність. Тобто ми дві самотності знайшли одна одна. От. І в мене, власне, був довгий такий період в житті, коли я співпрацювала з геологами. Їм подобалося те, як я працюю з людьми і з камінцями. Мені подобалися їхні знання, тобто вони були вичерпні, але в певній тільки сфері, власне, матеріальній, технічній, такий фізичній. Ну, от, і я почала бачити закономірності, бо мені було дивно, якось нелогічно, що, ну, як люди питають, камінь на любов, камінь на гроші. Це самі такі прості запити, да? Те, що всі починають, бо це такі тригерні теми. Ну, от, і я думаю, ну, з тих камінців, які рекомендують, і цей, ну вони ж різні, що в них спільного? І я почала бачити закономірність, що камінці одного кольору, вони мають схожі властивості. Думаю, ну як цьому логіка? Є ж психологія кольору, тобто за кольором можна бачити, який в людини емоційний стан. Далі десь почали з'являтися слово чакри. Я думаю, ну раз воно так часто зустрічається, і воно дає якусь там закономірність, можна це питання вивчити. І коли я, власне, для себе відкрила чакральну систему, я зрозуміла, що це воно. Це та зручна шафа, де ти можеш по поличках все поскладати. А я дуже люблю структури, системи. Мені подобається щось вивчати, тому що це як обмежений простір, де ви домовилися, хто є ким, як ви взаємодієте, і як можна з цього зробити якомога кращі результати. От. І тому для мене чакральна система – це була така перша велика любов з якоїсь конкретної системи, яка мене повністю задовільняла. І коли я почала розуміти, що в Одесі вже я хочу вийти за цю межу, за цю систему, бо вона не на всі відповіді. Кожна система, вона має свої певні обмеження. І тоді мені було цікаво це доповнювати, бачити схожості, спільності, якісь такі моменти. І мені стало дуже цікаво інтегрувати одні системи в інші. Тобто знаходити оцей такий місточок, який допомагає ще більше збагачувати одне за допомогою іншого. Так ми з тобою працювали з рунами, це було фантастично. Це енергетично було складно, тому що важко все одразу знати глибоко. Але коли ти працюєш з іншими майстрами, ви можете мінятися досвідом. Зразу можу запитатися, бо в мене була ідея, воно все записано є, інформація є. Як ти дивишся, що ми глядачам можемо пообіцяти, чи можемо задекларувати, що ми зробимо просто, можна безкоштовну табличку зробити, руни і каміння? Так, і я думаю, що наші глядачі, послідовники, учні, вони зможуть її доповнювати і покращувати. Так. Чому? Тому що в нас була така ситуація, що руна має свої властивості, має свій характер, вони дуже для мене живі. До речі, руни – це теж була одна моя любов така велика. Ми, крім навчання в Сашко організовував і організовує, і я сподіваюся, буде організовувати езотеричні форуми, і не тільки форуми колегіум, академії. І, власне, я на першому форумі, це як шведський стіл, тільки з езотеричними стравами, і ти можеш в одному місці за два дня зануритись повністю в атмосферу
і попробувати різні напрямки, різні течії і різні інструменти. Це було супер зручно. Мені зайшли руни, мені зайшов тоді цигун, якісь ще деякі в практиці, там рухи Горчіва. Я розумію, що я вмію захоплюватись, тому що я така, не годуйте мене хлібом, дайте мені щось подосліджувати, бо я, якщо представлятися, але, наприклад, для езотериків, то я акцентований стрілець. Аджна домінантна, відповідно, для них це буде більше інформативно, ніж все, що я розповідала про себе в контексті матеріального світу. От. І як я з камінцями, тобто я побачила, що це працює, я цим ділилася. До речі, якщо можна, я перескочу відповідь, чому я вирішила ділитися. Чому вирішила ділитися і викладати? Я колись почула таку фразу, яка настільки для мене була, знаєш, такою світлою, що я вирішила це застосовувати і в своєму житті, в своїх цінностях. Ділитись знаннями – це секрет безсмертя. Прекрасно. Ми просто... Можливо, це зовсім не скромно, але це насправді те, коли ти можеш, ну, коли ти розділяєш з кимось радість, то радості стає більше. І коли ти розділяєш знання, це світло, то світло стає більше. У мене навіть зараз вуха закладає, так, коли я це говорю. От, і для мене ще з іншої точки зору, бо це дуже багатогранне поняття, чому я викладаю, насправді навчити когось означає ще глибше самому це зрозуміти. Тому що коли ти для себе розумієш, ти маєш якусь базу напрацьованих розумінь, інструментів, як працює світ, і вони просто накладаються на твої якісь оці вже напрацьовані моменти, інструменти. А коли тобі треба пояснити це для когось, ти починаєш думати, а як насправді це працює так, щоб це могла зрозуміти там 5-річна, 6-річна дитина? І ти, коли намагаєшся це пояснити, ти ще глибше це розумієш, проживаєш. І коли ти, наприклад, щось ділишся, проговорюєш, ти ніби передаєш оцю ємність комусь, і там з'являється місце для чогось нового. І тому для стрільця важливо ділитися знаннями для того, щоб знайняти місце і досліджувати щось нове. Супер. Ну, ділитися знаннями – це шлях до безсмертя, ми прям зробимо його заголовком. Супер. Ну, для мене це була така фраза, яка для мене була така вау. От. Тому до колоди, так? 10 років пішло. І розкажи про колоду, покажи, розкажи. Що це було за 10 років? Може, навіть на прикладі камінчика покажи. Так, що це було за 10 років? Я вирішила стати літотерапевтом. Бо я, наприклад, вибач, я може трошки переб'ю, я в тебе понабирав оцей топазики українські, це моє улюблене. І я прям хожу, ношу з собою. От, топаз, насправді, ну, є все-таки різниця, звідки камінь, але не всюди вони, як то кажуть, формуються, можна їх здобути, але якщо є можливість працювати з мінералами вашої землі, вони енергетично будуть реально потужніші. Ви одної мови з ними будете говорити. А нагадай, може, та, про український топаз, де вони видобуваються, як вони формуються? Це топаз, знову ж таки, є езотерика, є камінь, є енергія, є якісь інші види діяльності людини, наприклад, ювелірна справа, і там можуть не збігатися термінології. Ну, от та склопаз, який ти завжди кажеш, це склопаз. Але навіть якщо це скло – це кварц, і все одно скло працює, скло можна програмувати, бо камінь, він вже має свою програму, його дуже складно переналаштувати. Ти можеш просто попросити його працювати більше тут, ніж отут, бо він може працювати в певному спектрі. Камінці в Україні добувають, це Володар Волинський, Житомирщина, і відповідно там добувають топази. Володар Волинський. От, і відповідно там добувають розкішні чорні кристали маріону, топази, берили, цитрини, тобто багато кварцю. Але топаз, він дуже сильний, потужний камінь, і власне топаз, він, якщо розказати про властивості, чи він мене захоплює. Я візьму карточку, так ближче до покажу до ближче до камери, от, покажу, як класний виглядає. Класний топаз, ну, робота з камінцями і чакрами, це для мене в першу чергу робота з емоціями, з усвідомленням своїх потреб, цінностей, бажань справжніх, а не те, що тобі там вже наверху проявляється. І власне топаз він дозволяє ці емоції вимкнути. Прийняти якесь важливе рішення. Тобто він дозволяє вийти з цього емоційного стану. І якщо ми говоримо про блакитний топаз, він більше буде працювати з горловою чакрою. Це про творчість, про комунікацію, про реалізацію. Але також горлова чакра має таку гарну здатність, вона центрує всі інші чакри. І оскільки ти представник Вішудхи, ти лінгвіст і за освітою, і за життям, і за покликанням,
то, власне, коли як ми говоримо, воно також впливає на те, як ми себе декларуємо в цьому світі. І по тому, як ти говориш, ти можеш виправляти своє здоров'я, життя, ну, хоча б енергетичне здоров'я. Позитивним, через шляхівське, ми це раз переназвали. Через мовлення, тому що, якщо, наприклад, досліджувати там через бізнес, маркетинг, тому що тема гроші зразу всі такі увагу включають, то, власне, за тим, як людина говорить, вона може себе презентувати як невпевнена в собі. Тому є оце НЛП, є оце, воно дуже, насправді, люди, які не вірять в езотерику. Ораторське мистецтво. Успішно використовують практики в своїй діяльності. Просто хочуть не платити роялті автору. От такий момент. І топаз, він справді класний в тому, що він охолоджує, він тебе збирає докупи, знімає якусь таку нереальну тривожність, коли ти не розумієш, що ти відчуваєш, чому ти це відчуваєш, не встигаєш проживати ці емоції, тому може це бути в тривогу виливатись. Топаз допомагає. Якщо це топаз такого кольору, це більше до такого кольору шампанського. Угу. І коли би це була ювелірка, вони би сказали, був би це такий певний відтінок по пантону, це вже ми би називали там імперським топазом, але це просто топаз. Ну, ми не будемо включати душнілу, тому що це можна говорити вічно про це. Так, тобто це про специфічний прояв любові до чогось, так, в такий спосіб. Тому давай вернемося до колоди. Так. Розкажи про її загалом, яка вона, що вона, про структуру її, поділ, що є на карточках і як з нею користуватися, так, щоб можна було зрозуміти, що колодою можна користуватися і камінчиком можна користуватися. Отже, можна колодою працювати і без каменів, тобто це такий класний початковий рівень. Можна потім переходити, як то кажуть, від теорії до практики і, власне, використовувати як підказку у виборі, як такий довідник енциклопедію по властивостях, що є в цій колоді. Крім назви і зображення, вони відповідають дійсності. Там є тільки два мінерали, до яких в мене є певні ремарочки, але для власників колод створений чат, в якому можна задавати питання, і вже тематично ми більш глибоко говоримо. Тобто я поясню, як працювати з колодою. Як, ну, є питання, є відповідь. І зараз також вам розкажу, як працювати з колодою. Тут є властивості мінералу, вони поділені на три категорії. Це фізичні властивості, емоційні властивості і магічні властивості. І, власне, якщо ви пропрацьовані фізично, тобто якщо ви лікуєте свої недуги, ви займаєтеся, дбаєте про своє здоров'я, бо це той рівень, на якому ми найшвидше і найбільше втрачаємо об'єм енергії. Далі емоції, якщо ми ними не керуємо, то вони керують нами, відповідно, також спрямовують нашу енергію куди попре. От, і якщо ми ці два рівні закриваємо, то, звичайно, що ми можемо переходити і на той рівень, де магічні властивості будуть сильніше проявлятися. Угу. Тому що їх вже буде видно, що вони проявляють. Їх буде видно, і в тебе буде ресурс на їх здійснення. Тому що навіть ота практика, про яку згадувала свідомлених снобачень, вона дуже сильно їсть ресурс. І, відповідно, якщо ти не використовуєшся для себе з користю, не отримаєш якісь там глобальні відповіді на якісь питання, які тобі не дають жити, то на що тим займатися, якщо в тебе фантазії хватає тільки на еротику, ну реально, типу, я з Крішною спілкувалася, тобто я спілкувалася на такі глибинні теми, на які міг тільки Господь відповісти, допустимо. От. І ця колода містить відповіді на те, на якому рівні, що допомагає камінь пропрацювати. Ви можете побачити, що для вас актуальне, і відповідно ви свою увагу більше на це концентруєте, і той камінчик, який ви вибираєте, вже з точкою, де працювати йому, ви йому допомагаєте вам допомогти, ви вже можете отримувати якісь результати. Плюс ми додали інформацію про чакру, тому що чакра, вона дозволяє пояснити рівень. І рівень енергії, якість енергії, з якою працює цей мінерал, тому що камінців більше 4000, а в чакральній я працюю з класичною чакральною системою. Семичакровою. Так, хоча я вчилася на чакральному хресту і дев'ятичакровій системі, але для простих смертних це набагато простіше. І я розумію, що це також моя місія. Ну, звичайно, що більш амбітно займатися дослідженнями, всякими такими крутими штуками, ділитися з майстрами. Але в служінні я розумію, що деколи простіше пояснювати елементарні речі для людей, для яких це просто новий рівень Всесвіту і розуміння його. Базовий рівень, а потім вже заглиблений, так, якщо є потреба. Потім є творчість, потім є воля людини і вибір, і це дуже для мене те, що треба поважати. Є інформація про чакру, і, власне, коли ви, якщо хочете швидко розібратися в камінцях,
ви берете основні якісь положення про чакру, її колір, її особливості, і вже коли ти розумієш камінь, з якого чакр працює, на якому він рівні буде реалізовувати всі оці речі. І ви будете бачити, що одна проблема може мати дуже багато облич, але якщо працювати з причиною, то дуже багато цих проблем самі собою відваляться, бо ви зрозумієте, як їх групувати під одним хештегом, та, і працювати з цілим пластом. От, камінці тут є для підказки, власне, йде яка чакра, окрім опису і назви тут. Тут є кольори. В самій чакральній системі є така зручна, ну, пропозиція зручно вивчити чакри по кольорах райдови, відповідно, від червоного до фіолетового. Ви можете помітити, що якихось карток більше, якихось менше, і насправді в природі камінці також певного кольору частіше зустрічаються. Банально те, що сердечна чакра карт найбільше 22, всього 71 карта є в колоді. І в природі дійсно багато камінців зеленого кольору. Чому? Тому що на фізичному рівні це окиси, тобто вони окислюються, бо ми живемо з киснем, слава Богу. От, і відповідно камінців, це просто це фізика, тобто їх реально більше. Але камінців є багато, навіть якщо вам не подобається якийсь колір, крім того, що це діагностика, ми про це поговоримо власне в практиці, яку би я радила людям. То ви можете все одно, навіть якщо вам якийсь камінь не подобається, колір, ви можете знайти альтернативу, і кожна людина знайде, навіть якщо чакра дуже закрита, і людина не хоче йти в ту проблему і в то рішення, навіть я для себе своєю проблемною тоді на тому, на, в той час другу чакру, і знайшла камінці, які мені подобались. І це були просто не помаранчеві, яскраві, активні камінці, які готові вже так з тої чакри працювати. Мені подобались сіренькі, якісь такі менш яскраві, менш помітні халцедони. І, до речі, якщо порівнювати, наприклад, агат, який має малюнок, і та ж сама субстанція, яка без малюнка, яка називається халцедоном, то халцедон – це більше про потенціал. Який ти можеш сам розкривати, сам пізнавати. Агат, він вже знає, що він хоче, де він це отримає. Відповідно, кожна людина також дуже різна. Вона може вибирати будь-який інструмент, який допоможе їй з того рівня, на якому вона перебуває, перейти на той рівень, до якого вона хоче прагнути. От. І як працювати можна з колодою? Якщо вам знайомі якісь інші техніки, наприклад, інші системи, наприклад, таро, руни, є таке поняття, така гарна практика, карта дня чи руна дня. І ти просто можеш, як то кажуть, можна на осліп вибрати собі якусь картку, прочитати властивості, прочитати про чакру. Що у нас було? Серафініт. Серафініт. Анахата чакра, камінь, ще називається така красива в нього є назва, крила Янгола. От прям сьогодні день... І, в принципі, у нас такий дуже і анахатний період, тому що анахата – це про прийняття, і коли ми не можемо на щось вплинути, але дуже сильно тим переймаємось, ми дуже стресуємо, втомлюємося, вимотуємося і доходимо до депресії. Та? І анахата, вона, в принципі, чакра, яка нагадує, що якщо ти не можеш на щось вплинути, просто прийми, що це є. І ти можеш змінювати світ, якщо впливаєш на те, на що ти можеш вплинути. Ти можеш вплинути на свій стан, на свої емоції. От, і допомагати, не втрачаючи свій ресурс. От, анахата, вона... Ні, про анахату ми вже поговорили, то зовсім окрема тема може бути системи. Ти казала про те, що можна витягувати як карту дня, так? Так, от, може бути карта дня. І тоді, як ми проживаємо карту дня, ми читаємо опис картки і весь день проводимо в увазі з цією інформацією. Якщо для нас було щось актуальне, ми проживаємо це більш усвідомлено. Я теж покажу ближче до камери. Так, ми більш усвідомлено проживаємо, як це в мене в житті проявляється. Якщо в мене проблеми в спілкуванні, як саме це проявляється? Ти приходиш на роботу, і коли в тебе є запит «покажи мені» до Всесвіту, він тобі показує. Тобі може це не сподобатись, але, власне, це один з кроків до того, щоб це прийняти. Ти заперечуєш, торгуєшся, та потім приймаєш. От, відповідно, ти бачиш, як саме це в тебе не працює. І коли ти бачиш, як воно не працює, або ти хочеш щось змінити, ти приймаєш якесь рішення. Щось зробиш, щоб було інакше. От, якщо ми вибираємо не на осліп карту, а можна просто розкласти, і це буде більше як діагностика, тобто можна замінити, якщо нема камінців чи до нього доступу, можна замінити картками і властивостями. І вибирати те, що вам подобається. І це, власне, переходить, мабуть, плавно в практику, яку я би хотіла розказати нашим глядачам. Супер, тоді давай про практику.
Оскільки я починаю як скептик, езотерик-скептик, починала з цього, що я спочатку вибирала, а потім дивилася значення. І, відповідно, це завжди працювало, тому що це чистий результат. Та? Це не надумано, не навіяно, не йде через мозок, тому що буває таке, що людина каже, дайте мені камінь на гроші. Я кажу, а що вам подобається? Вона бере все рожеве. Тобто в неї проблеми на рівні стосунків. І вона розчарувалася, і потреба заповнювати цю пустку, вона нікуди не поділася, і вона просто компенсувалася тим, що людина витрачає кошти на шопінгу, з 15 секунд радості гроші закінчились, що мені потрібно, логічно, так, якщо ми йдемо через голову. Мені треба більше грошей. І коли я людині кажу, я вам покажу, що працює з грошима, але ви це не вибираєте. Тобто, коли ми говоримо про інтуїтивну діагностику, чи це буде вибір карти, та, яка подобається, чи це буде вибір камінця? Це ще називається, мені здається, що це ж називається сліпий метод. Тобто в тебе нема знання, в тебе нема передумов, ти бачиш щось і ти хапаєш це щось, а потім виявляється, що проблема дійсно, оця діагностика показує, що ти, як ти кажеш, проблема не в тому, що тебе мало грошей, чи ти хочеш грошей, а тебе проблема, так кажеш, в стосунках, це може бути, знову ж таки, прийнятті себе. Це може бути структуризація себе, ще там щось таке, от, типу, там впорядкування себе, якесь, ще щось. От це сліпий метод, швидше до сліпого методу. Тобто нема передумов, аксонних, нейронних, там всяких зв'язків мозкових нема. І людина така, га, я не знаю, що це за камінь, але от в мене він пов'язаний з грошима, оце такий рожевенький, так? Припустимо. Мені так цікаво це слухати, тому що в мене був такий, ну, в мене є якісь такі внутрішні, ну, потреби, які б мені хотіли закрити, це, власне, дослідити, от як дитина досліджує світ, вона хоче його побачити своїми очима, без того, як інші їй нав'яжуть, як це. У мене навіть було колись таке рішення не читати якихось майстрів, щоб не бути в тому опередженою чи заангажованою, мені хотілося, ну, вигадати ровер самостійно. І коли я потім стикаюся з майстрами, які діляться, і ми такі, о, то ж воно, то ж те саме. І це так цікаво, що люди все одно доходять до одного і того самого, і ти розумієш, чому казки світу десь там були однакові якісь елементи. Тому що воно все про одне. І це просто той спосіб, яким людина це пізнавала. Та? І в мене це були, власне, камінці. І оце сліпий вибір або інтуїтивний вибір. Та? Бо ми, для мене колись було навіть таке самостійне складене визначення, що таке інтуїція – це доведена до автоматизму логіка. Тобто це, якщо розбирати, воно має якусь, ну, чому я саме це вибрала. Тобто, якщо ми це будемо розбирати, але якщо не занурюватися в то душнілство на 2 години розбирання чому. Не розбирання просто, фонових процесів. Так, просто вибираєш те, що тобі подобається, і це те, що тобі зараз потрібно. І коли ви вибираєте ось так, просто те, що вам подобається, імпонує, чи це картка, чи це предмет, чи це плані, руна, чи це таро. Так, тобто будь-який інструмент, і потім ти починаєш про це читати, ти, по-перше, для себе усвідомлюєш, що для тебе тут важливо. Та? Тому що гарна є така фраза, що ми можемо вирішити не ті проблеми, які в нас є, а ті проблеми, які ми бачимо, що в нас є. Тому що це дозволяє нам побачити, чи наш запит є на рівні проблеми. Коли людина каже, хочу грошей, але вибирає любов, бо її самотньо, але вона це не готова визнати. Це говорить про те, що вона шукає не на тому рівні, де вона задовільнить свій голод, свій запит. І тому, власне, цей вибір вам також дозволить побачити, наскільки ви далеко від того, що насправді ви хочете. І тут хочеться процитувати жарт. Давай, жарт завжди про те, що ви не підкажете, яка година, бо так курити хочеться, що аж нема де переночувати. І тому, власне, коли я людей прошу, вони мені приходять, розповідають про свою потребу, про свій запит, я прошу просто вибрати, що їм подобається. І я дивлюся, наскільки людина далека від того, що вона насправді хоче. Те, що хоче її душа, те, що хоче її підсвідомість. Тому що, коли ми йдемо шляхом через мозок, а в мене, оскільки домінантна аджна чакра, я йду супер через логіку, тому в мене був оцей період скептика, який все перевіряв. І знаєте, і вам скажу, і тобі скажу, коли це закінчилось. Роки десь через 3-4 після того, як я вже практикувала як літотерапевт, і працювала з камінцями. Я вирішила, що я не можу людям радити те, що не перевірила на собі, а тільки можу опиратись на книжки. І я перевіряла на собі, на різних там недугах, наскільки воно полегшує. І я доходила вже до таких серйозних таких штук, і я така, знаєте, стоп, я вам вірю, реально, я не хочу на собі перевіряти, чи працює це воно з раком, чи з іншими страшними штуками. Давайте я вже зупинюсь, тому що воно, якщо 1000 разів працювало, не треба 1000 перший раз сказати, ну, докажи мені, тому що це також про, ну, певну повагу до інструменту, з яким ти працюєш. Для мене це також важливо, з рунами особливо, та чому в нас тут оця така стирата є,
тканинка, чому тут є мисочка, тому що це моя повага до інструменту, я його ніколи не кладу на непідготовлену поверхню. У мене з ними такі домовленості, ми так собі дружимо з ними. Ви будуєте свої відносини, я можу ділитися лише своїм досвідом. Mm-hmm. От, і оцей вибір показує, на якому ти рівні знаходишся своєю проблемою, чи ви на одній хвилі, чи там треба копати, бо буває таке, що людина хоче одне, і до цього можна дійти різними шляхами. Так само, якщо ми говоримо про вже якісь прояви фізичні, допустимо, головний біль. Ми дивимося визначник мінералів, що допомагає при головних болях, а там абсолютний розкид різних камінців, різні чакри, ви такі, а ну це ж тоді не працює, воно ж немає універсальної таблетки. Але ми потім згадуємо, що головний біль – це наслідок, а причина може бути різною. Це може бути і зневоднення, це один рівень, це може бути надмірне переживання, банально людина не виспалась або інші. І, власне, це... Зрештою, це може вигорання якесь бути, це перевантаження це мозку. Так, це наслідок. А мені завжди було цікаво працювати з причиною. Тобто, коли ми говоримо, власне, як працювати з запитом, наприклад, як вибрати собі мінерал, та? Це ще такий додатковий момент, як з ними працювати для початківців і такий ефективний та, спосіб. Це формулювати запит, і я вам допоможу це робити правильно. Ми формулюємо запит, що мені в собі потрібно пропрацювати, аби... Ну, покращити свій фінансовий стан. Uh-huh. От. І тоді ми вибираємо. І комусь для того, щоб покращити свій фінансовий стан, треба банально висипатися, бути в ресурсі, в гарній фізичній формі. Комусь, хтось вибере блакитні камінці, комусь потрібно навчитися говорити, а комусь навпаки навчитися слухати. І відповідно, кожного шлях він буде індивідуальний. Тому аспекти будуть відрізнятися. Так. Коли ми говоримо про якісь загальні значення, то це так само, як загальні рекомендації. Вони працюють на якусь певну кількість відсотків, але якщо ми хочемо такого щось, що працюватиме на 100%, на 90% конкретно для вас, ви маєте розуміти, що воно може відрізнятися від рекомендацій для іншої людини, бо в неї інші умови, передумови того, щоб бути в тому стані, з якого вона хоче вийти. От. Тоді давай ще раз підсумуємо практику. Дуже так. Багато наговорили, дуже так. Багато пояснили. Отак, вижимку самої практики. Вижимку. Вибір на осліп. Витягуємо карту, читаємо, проживаємо цей день, відслідковуємо, наскільки це про вас і наскільки воно допомагає вам усвідомленіше побачити цю проблему, прийняти якесь рішення, щоб це змінити. Варіант номер два – це вибір такий вже відкрито. Ви вибираєте те, що вам подобається. Це може бути без запиту, тоді це буде діагностика, де я знаходжу зараз. Це може бути запитом, і ми формулюємо його в таким чином, що мені потрібно собі пропрацювати, аби краще себе виражати. Там, не знаю, оце улюблене зараз в людей, знайти своє призначення. Mm-hmm. Так? І ти витягуєш карту, яка тобі подобається, або камінці. Тобто це різні варіанти інструменту. І ти дивишся, сірий халцедон. Ми, здається, його згадували. Uh-huh. Сірий халцедон – це, власне, той вид енергії, який працює з потенціалом. Тобто, щоб ти його побачив, тобто ти почав з нього щось ліпити. От, магічні властивості пробуджує усвідомленість, так? Тобто, якщо я хочу чогось досягнути більшого, мені потрібно пробуджувати свою свідомість, тобто займатися практиками, хоча б розуміти, що я відчуваю. Ще одна така практика з камінцями чи з картками – це, власне, запит, вибір, і дивишся, наскільки він підходить причина і наслідок, наскільки вони сходяться, і наскільки ти починаєш приймати рішення, щоб це змінювати. Супер, дуже дякую. Я думаю, що це, ну, справді ця практика універсальна. Я думаю, що її можна переносити і на карти Таро, і на руни, і на якісь метафоричні карти, напевно, інші оракули також, напевно. Бо все, що відноситься до такого інтуїтивного способу. Мені подобається, напевно, так трошки ретроспективно згадаю у Львові Золотий Дукат кав'ярня, де можна каву було вибрати по кольору. Угу. Там був такий момент, таке кольорове коло, ти вибираєш, хочу каву, цього кольору каву хочеш. І там давали тобі той сорт, і воно, ну, не завжди там дуже співпадало, але воно, отак, як ти кажеш, воно так само тобі давало якусь відповідь, давало якийсь смак, якийсь запах, щось тебе стимулювало. Тому супер, дуже дякую за цю практику, це супер цікаво. Розкажи, чим ти зараз ще займаєшся, крім літотерапії, крім ювелірки, ти казала, почала займатися та, в суєті, в миру. Чим ще ти займаєшся езотеричним, крім цього основного? Окрім цього, ну, для мене, як людина, яка постійно чимось хоче захоплюватись, для мене найскладніше було, як то кажуть, вибрати щось одне і його триматися. Та? І це в мене, власне, чакральна система, це
найдовші мої стосунки в житті, мабуть. Угу. Що мене настільки захоплює, настільки запалює, що я хочу це пізнавати, пізнавати. І ювелірка – це також про пізнання камінця, про те, як з ним працювати, але, можливо, вже так більш, якщо я в езотериці вже дійшла до якихось рівнів, то так само в контексті фізичного світу мені захотілося з цим, як з матеріалом працювати, угу. взаємодіяти. І воно теж працює, тому що ну, інструмент від майстра, він працює зовсім інакше, ніж інструмент від неосвідомленої людини. Та? І, або з конвейера. Ну так. Тобто я відчуваю різницю. І через те, що я цю різницю відчуваю, я не можу собі дозволити ну, занижувати якість mm-hmm. чогось. Тому я так само мені цікаво самостійно це робити. І від відбору камінця до його обробки, і до пізнання, до того, що я розказую, як цим інструментом користуватись. Тому що це... Якщо просто камінчик, це може бути просто гарна річ, але якщо ти з ним знайомишся, якщо ти його пізнаєш, це у вас вже стосунки, і тоді вже можна говорити про роботу. Досі займаюся, я як почала проводити марафони, досі їх провожу, їх було вже 16, плюс ще 10 трошечки іншого формату, і це я проводжу двічі в рік, намагаюся mm-hmm. проводити стабільно. От, крім того, що я... все, що могла вижити з чакр і камінців в самостійній роботі дослідницькій, я розумію, що мені також цікава астрологія поєднувати. От ми з тобою mm-hmm. руни поєднували, мені дуже цікаво вивчити чакри камінці через призму також астрології. І в мене з напрацювань також є в відкритому доступі серія лекцій. Теж 2 роки я цей проект робила. Камінці знаків зодіаку, і ми, власне, піддавали сумніву, чому саме, ну, окей, якщо це рекомендували цьому знаку зодіаку, чому? Ми розбирали якості знаку, сильні, слабкі сторони, і через чакри і камінці ми намагалися прив'язати, тобто це не просто я рак, мені підходить авантюрин чи там перлинки, а в мене є схильність занадто багато перейматися іншими людьми, і тому треба трошечки попрацювати і за нахатою, і з другою чакрою, так? От, щоб не було цього, я тобі завдам добра. От. І мені цікаво, от я принесла навіть, я була за кордоном, і нормальні люди везуть шмотки, алкоголь, парфуми з Duty Free, я везу книжки, камні. І навіть коли мене в аеропорту зупинили з тим, з 2 кілограмами каменів, мені пощастило, що в рюкзаку були книги і всякі карти. І дівчина, яка мене перевіряла, вона була з Індії, вона така, are you healer? Mm-hmm. Це в мене нова кличка тепер. Хілер. Хілер, я цілитель. Так, are you healer? І дуже круто, що вона шарила. От я показала, але не розказала. Розкажи, що це за книжка, так. Я хвора на все, що там пише слово чакра, я ваша, розумієте? Мені настільки воно подобається, наскільки воно цікаво, чому мені цікаві чакри. З одного боку, вони вичерпні. Вони чітко ділять на рівні, вони дозволяють через інструмент емоцій зрозуміти, на якому рівні ти зараз застряг, де твоя енергія зосереджується не зовсім коректно. І мені цікаво чакри вивчати в всьому. Тобто всюди я бачу чакри, так? От. І мені цікаво поєднати чакри і таро. Зараз я чим займаюся, цікавлюся. Зараз я проходжу шлях героя. Це медитація на аркани, та на 22 вищих аркани таро. Ми так порахували раз тиждень зустріч і по 3-4 медитації. Це нас на 2 роки розтягнеться практика. Але насправді це круто, тому що чим довше ти йдеш до результату, тим цей результат стабільніший. Тому не бійтеся в щось залазити надовго. І якщо ви хочете швидких результатів, то маєте розуміти, що також дія також матиме тимчасовий, ефективно, але тимчасовий ефект. І все ж таки це про навики, і про роботу, і про глибину. От. Мені цікаво також буде дослідити зараз я астрологію і чакри, бо астрологія дуже цікава, вона дозволяє більш деталізовано розібратися в собі, бо чакри – це про рівні. А астрологія – це і про твою особистість, і про соціум, і про вищі планети. Воно енергія просто по-різному поділена в різних системах. І це також цікаво вивчати. Чи там тортик отак ріжемо, чи кружочками, чи полосочками. Тобто воно все одно одне й те саме, але по-різному ти на це дивишся і пізнаєш. От, чакри і таро, астрологія і таро цікаво. Та, автор Міріам Джекобс, та, таро і чакри. Так, але мови оригіналу хто може читати, так само... Може, десь є якийсь переклад інтернеті, може, десь є. За кордоном
дуже багато цього всього, але інший момент, коли дуже багато езотеричної літератури, бо якщо включається дуже сильно сьома чакра, оцей шапочка з фольги, оцей білий шум потік, оцей свідомості, то там важливо так... фільтрувати. Так. І я, оскільки, ну, як аджна, вмію фільтрувати інформацію, тобто я, читаючи просто текст, я вже розумію, Викреслюємо. Так, де помилки? Тобто я можу читати будь-яку книжку, і, наприклад, навіть в цій книжці про камені, я би її, мабуть, всім рекомендувала, є великий в неї мінус. Вона розпродана років 6 тому, її неможливо купити. Давайте ми її назвемо, так? Це Філіп Пермут, цілющі кристали. Хто може читати мову оригіналу, можна на Амазоні, eBay купити англійською мовою, польською бачила, тому що вона зараз, думаю, буде аудиторії також не лише на теренах України. От, якщо зовсім по секрету, є електронна версія. І вона доступна. От. Єдине, що я прошу, якщо ви використовуєте чужу працю, то ми просто домовляємося з учнями, що вони кидають пожертвування на благодійний фонд діткам. Фонд перевірений, я там була волонтером. Тобто це, ну, за тих умов, які є, це, мабуть, обмін енергією. Обмін енергією. І ця книжка, вона позитивна, тому що я коли шукала, ну, хотіла стати літотерапевтом, мені сказали, так, купи книжки, які проблеми. Тобто проста земна людина мені порадила, як стати літотерапевтом. Я скуповую, напевно, всі книжки, які бачу про камені. І спочатку так само, ви не бійтеся купити неправильну книжку. Поки у вас мало знань, вам треба хоча б чимось оцю базу замостити. І коли ви будете вже через свою власну практику і досвід проживати, ви розумітимете, що не обов'язково має бути це так. І ви будете вже бачити, де ваш досвід, де властивості каменю, де досвід тої людини, і ви зможете це фільтрувати. Ви зможете бачити помилки, відповідно, шукати аналоги і... Чи більше знань, тим легше працювати з будь-яким матеріалом насправді. Бо спочатку ти боїшся помилитись, але помилки – це шлях до вивчення, у мене теж вони були. І також я пам'ятаю свій перший камінчик, який купила ще підлітком, червоний, мені сказали, що це був корал. Я така, вау, корал, рибки, Косто, Одіссея, це все з дитинства. Так? А потім виявилося, що це фарбований гофліт. Причому це продала мені знайома людина. А вона просто, ну, не розбиралася або не хотіла розбиратись. Я також це приймаю, це ок. Мені просто це важливо, тому я в тому плані дуже дотошна. Ця книжка супер, чому вона позитивна. Вона розповідає про енергію дуже легко, в позитивному ключі, в такому ресурсному сенсі. В цій книжці в кінці є, наприклад, показники. Він називається не хворобами, а недугами, тому що він вважає, що це тимчасовий стан, який ви можете за бажання змінити. І тут поради є, наприклад, покращення свого емоційного стану, фізичного здоров'я, духовного, просто повсякденному житті, так? Тут розбито. І тут, власне, є визначник недуг на емоційних, фізичних, і ви собі дивитесь, які там камінці. Я так, наприклад, вивчала також чакри, і коли я бачу якусь проблему, що тут вибрати? Не вибирай проблему, давай не будемо вибирати. Книжка цікава, знаєш, кому треба, знаєш, ти можеш. Тут, до речі, якщо не хочете проблем, тут є покращення свого життя і просто о, радість. То давай, давай сьогодні день радості, давай крила ангела ми вибрали, і руна Вуню сьогодні радості випала на день, так що давай щось веселе, радісне, приємне. Творчі здібності, нехай буде. Супер. Тут, до речі, камінці, які більш сильні, то... Вони більш таким масним виділені, жирним, так? От, дуже багато. Тобто, ви, якщо дуже хочете розвинути творчі здібності, варіантів валом, просто купа, насипом, блакитний опал. Я буду читати, мабуть, ті, які реально знайти, а не ті, то, що допомагають. От, амазоніт, супер камінчик, він також... Маєш десь тут? Амазоніт. О, прекрасний такий колір. Тіфані колір, гарний такий. От, він, до речі, допомагає знайти свою другу половинку. І творчі здібності, і половинка в одному. Так, вона насправді дуже багато пов'язаних. Рожевий кварц, смугастий рожевий агат, місячний камінь, тобто купа, содоліт. Якщо розібратись, на кожній чакрі є щось, що допоможе вам творчо розвиватись, тому що в залежності, кого що блокує на ті чакри. Тобто ця книжка супер, реально. Якщо ви десь її знайдете швидше, ніж я, бо я їх просто, якщо не хожу, я скуповую.
це буває дуже рідко, але, типу, можна на Оліксі деколи знайти. І, ну, перша книжка я вже показувала, це те, що почалось моє езотеричне життя і шлях. І я планую її знову перечитати вже з призми, там, за 15 років більше. Вже 18 років десь пройшло з того часу. От, і відповідно я зможу це наново, на новому рівні переглянути, усвідомити. От, що ще я не розповіла? Ти не так не розповіла, як, напевно, ми до підсумовуючого такого складного запитання підійдемо. Яким би було твоє життя без езотерики? Дуже скучним. Якщо так вибрати одне слово, це таким справді... Ну, мені саме це слово захотілось. У мене, наприклад, ще є одне улюблене слово від бабці – глупий. От, і деякі слова мені просто вони близькі через емоційно забарвлення певних людей, воно продає певний контекст. От, і оскільки я розповідала, що через екзистенційну кризу я потрапила в езотерику, і в езотериці навіть були періоди, коли я щось заперечувала, відходила, то оці 2 роки в мене теж була така, ну, емоційна, такий занурення в стан. Може, пора вже подорослішати? Ну, бо це щось таке, як для дітей, а зараз ситуація, коли треба, ну, максимально приземлятись настільки, що вже можна закопати себе в землю, настільки все треба приземлятися до реальності. І я, для мене езотерика, по-перше, це не про втечу, а про віру, про то світло, яке допомагає проходити через темряву. І я можу навіть тобі описати, я з тобою вже ділилася цим, як оця криза, чи йти з езотерики, чи лишати ці всі напрацювання, які мене настільки наповнювали, що зараз це просто втратити ту опору і той ресурс, який для мене працював і працює. Але як же ж бути з цим дорослішанням? І я для себе це навіть уявила. Моє життя без езотерики. Я думаю, ви всі бачили фільм «Хроніки Нарнії». Це такий дуже класний дитячий, дорослий фільм про магію, про життя, ну, про магію в нашому житті. Попри ті всі проблеми, там теж війна, і з одного боку це метафора втечі, з іншого боку про те, що краса, вона нікуди не зникає, вона в тобі. І життя без езотерики – це жити в розкішному будинку, де є шафа різьблена з дверима в Нарнію, де просто купа друзів, купа можливостей, купа всього. Пригод, зрештою. Пригод, чогось нового, друзів. Так, і ти знаєш, що в тебе є ця шафа, ти такий, ні, я в це не вірю. А вона, я прямо відчуваю, знаєш, оце зелене світло, воно просочується, світиться, ти такий, ні, я тебе ігнорю, тебе нема. І це для мене життя без езотерики. Ти не можеш, якщо ти там був, якщо це тебе наповнювало, бо крім свідомого періоду в житті езотерики, в мене був несвідомий, це з дитинства. Я з дитинства сама собі вигадувала практики. І коли я прийшла до тебе на шлях, ми ці практики, виявляється, вони існують, вони мають якісь назви, а я кажу, я цим займалася з дитинства. Тобто це чистити екран перед сном. Я собі придумала, що так мені будуть гарні сни снитися, або якісь класні сни. От. Або ті самі свідомлені сни, вони в мене були, навіть не знала, що... Ну, в мене були віщі сни, як це називалося. Просто в снах приходили відповіді. Я знаходила в снах загублені речі, які ніхто не міг знайти. В сні мені показало, воно тут лежить. І зранку вставала, кажу, воно тут. І воно там було. От. І, до речі, я стихіями працювала в дитинстві. Ну, діти взагалі прекрасні. За ними треба спостерігати, ну, не повторювати все, але усвідомлювати, що вони роблять. Власне, я тому і на шляху даю ті практики, тому що ми, стаючи дорослими, ми забуваємо, якими ми були як дітьми магами. Якими езотериками ми були, коли ми були дітьми, не заморочуючись на те, що це вірю в це, не вірю, воно існує, не існує. А потім нам треба це відновлювати. Ми не знали назв. А в дорослому віці, в зрілому віці, ми вже можемо знати назви, користуватись тими самими практиками, тими, які нам були притаманні, які ми любили, які ми хотіли. Тому... Дякую, дуже дякую тобі за час, дуже дякую тобі за інформацію. Дуже багато інформації, дуже багато поділилася і особистим, і практикою. Треба ще. Я думаю, що ми ще будемо, якщо буде відгук і буде потреба. Зрештою, наше може бути інтерв'ю про парадигму стосунків, ми говорили. Можемо продовжити інший проект паралельний і поділимося з глядачами, я думаю, схемою, табличкою руни і каміння. І я думаю, що всі...
ті можливі, якщо поділишся також, то ми, я додам до відео посилання на твої марафони чи на розбори, які в відкритому доступі є, щоб люди теж могли предметно собі перейти, подивитися те, що їх цікавить, можливо, їх це зацікавить, і вони стануть літотерапевтами, або астрологами, або рунологами, або зануряться в езотерику загалом. Тому тут дуже тобі дякую, це було прекрасно. Дякую за рекомендації, дякую за практику, дякую за інформацію, дякую за те, що ділишся. Якщо можна, можна. Ще одне. Я просто згадала, що я не договорила. Супер, тоді договорю. Про цю табличку з рунами. Я, власне, сказала, що ви можете доповнювати її. Чому? Тому що ми коли з тобою підбирали камінь під руну, тобто я розповідала про камені, Сашко про руну, і ми шукали відповідники. Він свою глибину поєднував з моєю глибиною знань. І бувало таке, що камінь прям розкривав руну повністю, а бувало таке, що по опису ніби сходиться, і на якомусь рівні, це було з тигровим оком, я пам'ятаю, що аспект якийсь робить. Аспект розкриває добре, але не до кінця. Тому може бути в світі, два, напевно, та, в світі може бути так, що, знаєш, я в дитинстві вірила, як вивчити мову, що є український алфавіт, і є просто ці букви, відповідає щось в англійській, і я зможу так вивчити англійську мову. І воно так не працює, і так само не працює на 100% оця така тотожність і в різних сферах. Тому ви зможете це прожити самостійно, сказати вірю, не вірю, підходить, не підходить. От, і доповнити це, поділити своїм досвідом. І це дуже круто, тому що для мене езотерика це також про творчість, коли ти себе не обмежуєш, коли ти себе просто шукаєш інструмент, який тебе наповнюють, і ти цим ділишся, робиш світ краще. Я думаю, що це як дисертація. Ти написав дисертацію, опоненти мусять бути. Якщо їх нема, значить або нікому не цікаво, або все ідеально. Що то теж викликає запитання. Тому ми будемо ділитися, я думаю, і якщо комусь цікаво, якщо хтось захоче долучитися, покоригувати або доповнити, я думаю, що ми завжди відкриті. Супер. Дякую всім, до наступних зустрічей.